скрытно переместиться на расстоянии до 12 километров, выйти в точке Y. Інструктор мобілізаційного табору ставить задачу передислокуватися з одного пункту до іншого. Завдання ускладнюється, перегрупуватися необхідно не по землі, а катакомбами. Одеса дуже серйозно участвовала в партизанській війні, катакомби відігрували дуже важливу роль. То есть этот фактор мы никуда не снимаем, то есть и навык такой пользования вот этими коммуникациями у нас должен быть. Під час проходження катакомбами вихованці-добровольці постійно слідкують, аби не збитися з маршруту. На кожному повороті шляхи розгалуджуються. За стенкой колодец. Он когда-то сообщал с поверхности, там набирали воду, сейчас его полностью уничтожили. Он грязный, воду там набирать нельзя. Подолавши половину дистанції, учасники тактичних занять зупиняються на перепочинок. Поки триває пауза, присутні встигають перекусити та попити гарячого чаю. А дехто в цей час аналізує важливість таких підземних укріплень в умовах військової окупації. Якщо буде вторження Росії вже тут, на юге, то многим проукраинским активистам невозможно будет осуществлять свое движение освободительное, легально. Поэтому те, кто перейдет на нелегальное положение, здесь достаточно хорошие условия для того, чтобы дальше вести борьбу с оккупантами. Перепочивши, команда вирушає далі до поставленої мети. Увесь час, поки триває похід, учасників тактичних занять супроводжують настінні написи та позначки. Частина з них – це ще відлуння партизанської війни часів Другої світової. Тут можна бал, посмотри на потолок. Пробувши у катакомбах понад 2 години, група дістається пункту призначення. Первое – это то, что это полезное было мероприятие. Попутно мы решили задачи взаимодействия, вопросы экипировки, вопросы оснащения группы, что у кого было, что у кого не хватало. Одеський військовий табір вперше провів подібні тактичні заняття. Нині координатори загону повинні проаналізувати все побачене і навіть те, що видалося оманливим. У подальшому фахівці планують зробити вилазки у підземелля регулярними.